Witam Polacy, pozdrawiam. Ukraińsko-polską, polsko-ukraińską przestrzeń. Można tak powiedzieć, republikę. Republiki bez statutu i krajówku, której spalał wróg na Majdanie 18 lutego. Chcę tutaj zdementować takie usztywnione twierdzenie, które wymawiają nie tylko dyktatorzy wschodniego lagru, byłego radzieckiego, ale i zachodnie polityki albo parapolitycy. Niby to władze w Ukrainie zdobyli ozbrojone bojówkarze. I to był zamach, niby to na Janukowicza, od którego on uciekł, bo jego by rozstrzelali, bo to władze wzięli ozbrojone ludzi. To był taki zamach na władzę Janukowicza, że niby to wdarli się do parlamentu, wszędzie darli się tam, gdzie siedział Janukowicz, i on ze swoimi dzieciakami uciekł, że bał się zemsty od zwierzy, które siedzieli na Majdanie. To właśnie zwierzę, to taka wspólna ideologiczna polska przestrzeń dla niego zwierzy i taka już republika, w której nie ma granic, w której uczucie ludzkie na tyle już mocne, że tacy tereny, takie uczucie nie można ogrodzić żadnym płotem albo granicą. I bardzo to, co na poważnie, przez takie twierdzenie Putin, jego zespół pieprzony usprawiedliwie jego darcie, wtargnięcie, inwazję, ozbrojone zdobycie Krymu tego, niby który on liczy za swój. Ale przez tacy pakty, który Krym był oddan Ukrainie przez radzieckich przywódców, taki sam równomierny terytorium był zabrany od Ukrainy. Ale nie w tym sprawa. Sprawa w tym, że nie było ozbrojonego wtargnięcia w nie kabinet ministrów, nie parlament, nie administracja Janukowicza, który cały czas była pusta. I czemu tak na serio można zwrócić uwagę na moje twierdzenie? Bo ja jako świadek był tam cały czas, od samego początku szturmu, tylko nie administracji Janukowicza, a szturmu swojej terytorium, terytorium Majdana, w którym już przybywali cały czas berkut, milicjanty, dzieciaki, których rzucali na mięso ze spraw wewnętrznych Ukrainy. Двоє вбиті тільки що. Начали з Сікорським. На Майдан сьогодні прибуває міжнародна місія. Щити, кожен бере якісь... Бля, не стойте! Не стоїть тут в центрі! І можна окреслити і описати там ситуацію вправі з двох сторон. Бо вправі кільканаще мінут був по обидві сторони. На Грушевського і на теражнішій вулиці Небесної Сотні, втеді Інститутській. З тилу до плацу Михайловського. З 20 чоловік було на барикадах. То значить, що вправі не існяло заплечі Майдану. Пари сеток особ вистачило, щоб спалити цей Майдан з іншої сторони. Не зі сторони інститутської, коли почали жуцати на намети вже другий день по спаленню зв'язку заводових нашої краївки, спільно українсько-польській. Жуцати огінь і спалили всі намети. Яким чином дотарли до Майдану 20, 50, 100 чоловік, були хто мові, але щось там хтось там став. Станції проти Фірташа та Клюєва з останніх новин готує... Власне, якісь ручниці, карабіни були, але не для того, щоб взяти Верховну Раду і резиденцію Януковича, а тільки для того, щоб відпендити тих міліціантів, тих беркутів, які цілий ранок жуцали коктейлі Молотова і стріляли цілий час, стріляли кульками замість гуми і різні бздури цілий час кричали, визивали і жуцали. Каміння теж з сторони Майдана, бо Майдан жуцав каміння і палив опони для того, щоб вижити, щоб не спалили сцени Майдана, для того, щоб фільтраційні лагри не відбудував Янукович для цілого Києва потім, бо цілий Київ допомагав Майдану.
нормальний Київ, ніж фірський пепшоний. Ну і власне пул до 9-го почав ще тен штурм. Ну, штурм, то там смішно повідомити, штурм. От пензення, а власне цофненче. І тен швірський, тхужовський беркут перший цофнув ще учек на гури до Паджернікового палацу. Хто перший почав шелеч, мені то невідомо. Альбо протестойонці довіділи ще, що приїхали з калашніковими, з карабінами снайперки, і втеді здецидував теж зачинч на тарчі. І коли тен беркут позаставив своїх тих міліціянтів, на менцах, турих жуцали цілий час, молодих дичаків, не дичаків, рушин там були, і такі, шайби, і дичаки всі. Охорона сцени, вишикова... Братан, двоє вбитих, тільки що. Пульове ранення, пробило, броню пробило, бронь пробило. Ми там нашу лікарню. Що? Нашу лікарню. Не знаю, чи їм. Хто сцени, хто має, нас потребуємо. Їх впроваджили 70 десь там чоловік на Майдан, надали їм опатрунки, сам носив, пропонував їм кави, води, бо мали великий стрес, направді. Через півгодини за ними, довідячи, що сталося з тими міліціантами, прийшов за них підполковник. Сам прийшов, ледве дошедув, бо там люди цілий час намагали ще його зжуцати, щось там бити, або... І сотники припроводили його на Майдан, около сцени. Він погадав з тими увінченими майдановцями за сценом, міліціянтами, які були в обленженні. Погадав, і ми його, попросту цілий час проводив його на Грушевського. Бо там повинна була бути на тарчі. На тарчі тен фланг, тен тил, який тут в агулі ні, нікого праві не було. За сторони Грушевського. І потім я бачив, що пол до 11-ї таці міліціянти починаємо потроху цофати ще. І знов цофати ще, і цофати ще, і далі цофати ще. І власне, поки таці ці міліціянти цофали ще, ми теж йшли разом з ними і з їх довуством розмовляли. То був Дженікаже з Майдану, кілька осіб, чоловік. Навіть почедл єдні сотники майдановські і питали, а що ви там ще розмовляєте з тими міліціянтами? І попросту треба там в лагулі, треба, що там з ними розмовляєте? Отчим ідом негаціацію питали. І таці сотники питали, отчим то негаціацію у вас там? Хлопці мовим же, а не отчим, попросту розмовляємо. Попросту, вони цифаємося до кабінету міністрів, а ми цифаємося теж разом з ними, ідемо і вже цифнели ще до Кшижувки, там же Паджерніковий палаць. І там цілий час лунаємо з чали. Відать же, люди літаємо вправо-вліво. Подеч там, то значить схвичить куля. Ми цафаємося разом до вправі до кабінету міністрів, юж відач тен кабінет міністрів, там входом Альфа, бо з тилу написано було Альфа, і несом з собом карабіни снайперські. Майдан позостав ще, міліціянти цафнели ще. Себя. Не надо. Идем до народа. Это унижение. Это было не унижение. Не надо. Идем до народа. Очень люди давали присягу. Имеют... Не подобается то, что политики наши перекручивают все. Не слушайте политики. Что? Не слухаем. Не слухаем. Там застули жовнежи милициантов, цофнели еще и пошли собі. И мы стали, поразмавили трохи, еще с довусом тим, довусом собі пошли и мови, что тут стоим два чи чинжарових самохода, ну, малюткі чинжарівки, військові. ЗІЛ, там, пари автобусів, які привезли тих міліціантів. Є ще щось там, і мовив, хоче чи пальче, хоче чи не пальче, то вже все ваше.
Тимчасом в окнах кабінету міністрів są obecnie dwie lufy snajperskie, które skierowane w inną stronę, bo my stały tutaj na dole, około kabinetu ministrów na Gruszewskiego. I już nikogo nie ma. Majdanowcy pozostali się na barykadach tego Gruszewskiego. My tutaj na środku, na Krzyżówkę, tam gdzie trochę dalej, tam gdzie strzelba jeszcze strzelałem około Podżernikowego Żółtego Palacu, tam gdzie zginęła Niebieska Sotnia. A tutaj cofnięte milicjanty sami odszedły. Na ile logika wystarcza, to kiedy milicjanty i reszta dowiedzieli się, że Janukowicz uciekł, to po prostu uciekł razem ze wszystkimi świrami i paskudzkimi szakalami nad wszystkimi czynami milicjantów i wszystkich, kto zajmował władzę w Ukrainie, nazywali się obserwatory. Смотрели, попросту зажандали тим, щоб всі ці структури в Україні віддавали пенензи головному пахану. То такі люди і називали ще смотрителями. На інститутській тим часом вправі скончився розшал майдановців, чи міліціанти цофнели ще теж протестуючі хлопаці, які позостали ще живі, запалили опони, бо там ще цілу ніч сиділи снайпери, бо теж когось підстрелили в тому ніч. І вже одрану нікого не було. Може хтось там і ходив до кабінету міністрів ночом, до адміністрації президентів, але то були кілька осіб, яким було цікаво, що ще там діє. Привідці міліціантів. Один був замаскований, решта була пари осіб без маскоток. Вони повідомили, що наших їх міліціантів забито теж. Чи наші 10 осіб, то на той час було на пів до 11 чи о 11 годині. Міліціанти мовили, що стріляємо, але стріляємо не так, що стріляємо, а стріляємо по обидві сторони. І хто то робить, вони не відомі. Але відомо, що це вони там ще роблять, коли ціле довідство з тим швірським Януковичем утекло спочатку до Харкова, а потім зрозуміли, в чому справа, що вони не мають жодного заплеча, відмовили ще від охорони української і приїхав той скурвий син паскудський, свіжий охорони Путіна, який відвезли його до Криму і там, ну, то попросту хорор і bardzo, bardzo paskudzki, wielki wstyd dla Ukrainy, dla tych wyborców. Tak to jeszcze raz chcę podkreślić, że żadnego ozbrojonego wzięcia władzy w Ukrainie nie było. To bzdury putinowskiej propagandy, żeby ta definicja usprawiedliwiała powrót tego świrskiego świra Janukowicza do władzy, o której marzy Putin i jego хорий лакейський мозг, бо кедись он був не монархом, а звиклим КГБшним лакеєм. А чому та ідеологічна республіка, та пшешень ідеологічна, так дорога для нас, для тих, хто був разом в тій пшешені? Бо то не було якісь гості, гості приїхали, там випили хербатки, зробили якісь репорти, поїхали. Був такий випадок, наприклад, коли в прес-центрі одна начальничка, теж нормальна кабета, повідомила, що ну бачите, люди, що ви робите? Побачите, ви всі дженікажі, як ви сидите, як ошвіні, попросту в бруті, спіючи, вже того не буде. Попросту буде такий регул, що о 7 ранку всі мають бути на ногах, вставати, фізкультури, щось там такого, і замятати за собою, і йти до праці, щоб нікого, нікому не ложити спати, як в обозі дитинському. Але став в обороні дженікажу тільки один Бабалович і повідомив, що то всього бздури, такого не менше бути не може, бо то попросту революція принесла той бруд від палених опон. А попросту дженікажі працюють в ніч і в день, зранку, вечором, спимо, коли вони скінчують працю. І нема на то іної поради, як згодячи з тим, то не балаган, то такі варунки існіння дженікарського.
tej przestrzeni, która nie zajmuje się bzdurnym patosem, pierdzić, siedzieć na kanapach i cały czas narzekać jakiś historyczny. Ну и для чего то я поведял такой пример с Павлом, который заступился и поведял то по-украински, чтобы начальничка там не выказывала великих регулов для тех самых украинцев. Для того, что все украинцы, больше украинцы, ему аплодовали за ту выповедь. Бо украинцы больше трохи чули до тех начальнических регулов ружных. Але сенс в ином, что нема в той республике пшешения польско-украинской каких-то малостковых стосунків між людьми. Ніхто там нікого не бав ще, тим більше поляці, українців, останні місяці, які ходили вправі всі там з броню. Наоборот, ці українці більше уфали полякам, ніж тим самим українцям. То такий ефект в Польщі часто споткував, що українці більше в Польщі уфають полякам, ніж тим самим українцям. То, co jest ze mną było w ciągu wszystkich lat, można tak powiedzieć. Powiem takie, że Polacy i dopiero żyją na swoich kresach wschodnich, mieszkając w Polsce. Bo to ich przestrzeń, to ich duchowna atmosfera, to ich odczucie, wspomnienie, to coś, czego nie można określić słowami po prostu. Fajnie było, żeby w Charkowie taka przestrzeń była в стосунку до України, а не якогось колхозу, і щоб люди тягнуло до тієї України, всходні, принаймні, щоб вони чули, що то щось родинне, козацьке, якісь, ну, козаки тут дуже далеко. І, може, Майдан і принес їм таке відчуття українськості на тих всходніх теренах. Дима тут, в прес-центрі. Вони чекають нашого страху. Дякую.